взагалі така й маразова. Голова правління Ради національних товариств Миколаївської області з 2015 року займає цю посаду. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Ну і звісно, хочеться привітати також із цим святом, можна сказати, День рідної мови. Сьогодні ми відзначаємо і згадуємо свою рідну мову. Так, у кожного вона, звісно, своя. І от хотілося запитати у вас, Лоліто, яка мова є рідною для вас? Ну, оскільки я народилася в Миколаєві, звісно, рідною мовою для мене є російська мова. Хоча батько в мене з Дагестану, він даргінець, але він не вчив мене, на жаль, своєї рідної мови, тому що це був радянський Союз. Ну, ми всі вчили російську мову. А навчалася я в російськомовній школі. Звісно, вивчала українську мову, але недостатньо нею володіла. Потім вже вступила до Миколаївського, зараз Національного університету імені Сухомлинського, і вже вивчила українську мову. Так, ну я чую просто так неймовірно класно ви володієте українською мовою. Чи Дякую. Легко було все ж знайомитись також із українською, із цими традиціями і взагалі пізнавати цю мову? Було складно, тому що якраз я вступила, це було перші роки незалежності України, коли я вступила до вищого навчального закладу, було складно, але я, що мені допомогло вивчити? Я слухала українське радіо. До сих пір я полюбляю слухати його, дуже палка шальнувальниця українського радіо, і воно мені допомогло вивчити мову. Я читала книжки просто слухала. І, ну, і полюбила цю мову. Ну, звісно, як можна не любити, якщо ти тут народився, і хоча тут в Миколаєві не дуже часто почуєш, але все ж таки це ж державна наша мова. Це ж мені здається, з роками тенденція змінюється. Все ж українською можна зараз більше почути в Миколаєві, тому що якось вже по-іншому значення її. Ну, сподіваюся, що це буде так, бо в нас молодь вже навчається українською мовою і володіє. Навіть і наші представники, молоді, які тут народилися, представники національних товариств, вони володіють українською мовою, вивчають її, люблять її і шановують свою рідну мову, звичайно. От на вашу думку, чому варто знати і добре володіти рідною мовою? Мені здається, вона рідна, вона як з молоком матері, просто з тобою розмовляє, ти народився з нею, в родині спілкується, але вона рідна, ти думаєш нею. І це просто твоє, ось твоє, що серце з тобою промовляє. От на території Миколаївської області ми от з'ясували так більше 133 національностей, національних товариств, і для кожного мова рідна є своя, так? От, окрім того, що державною є українська, звісно, але для кожного своя рідна. І от як представники цих товариств будуть святкувати Міжнародний день рідної мови в Миколаївській області? Так, у нас з 2004 року започаткований проєкт «День рідної мови». І ми проводимо традиційну презентацію національних мов. Ну, вже кілька років поспіль це в нас виливається отакий фестиваль мов. І проводимо ми його в міському палаці творчості учнів для школярів міста. Це така наша мета, що ми познайомимо молодих миколаївців з мовами різних етнічних громад, які тут мешкають в нашому краї. Ну, через карантин ми планували на сьогодні це свято, але через карантин, через те, що нас діти хворіють, ми перенесли його на 16 березня. Тому я можу запросити всіх миколаївців на свято, о 14:30 воно почнеться, і там будуть представлені, ну, переважно більшість мов, якими розмовляють тут у Миколаєві. А от приблизно, які саме будуть, чи відомо? Це буде вірменська мова, це буде німецька мова, це буде азербайджанська мова, це буде іврит, це буде болгарська мова, можливо, білоруська, російська. Ну, багато ще інших мов, може, грузинська, і ще інші мови. Зараз, може, всі і не згадаю, але ось наша національна громада готується до цього. Ну, свято буде таке польська, колоритне. Польська буде. Так, буде колоритне свято, таке я б сказала, так, різні мови, так, але це дуже круто. Ми готуємо спеціальну комп'ютерну презентацію, де можна буде познайомити з алфавітами цих мов. Пісні, вірші в нас молодь, і саме діти і молодь з національних товариств готуються. Будуть і танці, будуть нагородження кращих знавців рідних мов з дипломами. Ну, і взагалі буде цікаво.
такий фестиваль мов у Миколаєві відбудеться. Думаю, якщо буде можливість, варто відвідати. І до того ж, і ми також в ефірах вивчаємо мови національних товариств, тому що кожного понеділка, я нагадаю ще раз нашим глядачам, у рубриці «Слово дня» ми знайомимося з мовами наших сусідів, які проживають разом із нами в Миколаївській області, щоб краще їх розуміти і знати їх культуру. І от зараз у нас азербайджанська мова також, ми вчимо її, так і знайомимося з культурою. Так. Тому будьте разом також із Новим днем і будете також пізнавати культуру наших сусідів і будете знати про те, чим вони живуть, що для них рідна мова. Ну і звісно, можна відвідати такий захід 16 березня о 14:30. Я хочу ще казати, що сьогодні ми відкриваємо фотовиставку в Миколаївському муніципальному колегії імені Володимира Дмитровича Чайки. Фотовиставку «Об'єктиви Миколаївщина багатонаціональна». Ну, це у нас проєкт, який ми робили минулого року. Ми фотографували представників національних громад в національних костюмах і спробували через фото представити їхню культуру і їхні традиції. І ось ми відібрали 14 фотокарток, ми їх подаруємо колегіуму, і ось буде відкриття, будуть читати учні колегіуму різних національностей вірші своїми рідними мовами. І просто подивимося ось таку яскраву фотовиставку. Ну от зараз, можливо, як змінилось ставлення миколаївців до національних представників от інших національностей, до їх мов? Можливо, є якісь зміни в цьому? Ну, я не побачила таких змін. А в нас є цікавий такий проєкт. Ми знову ж таки для молодих миколаївців приходимо з загальноосвітніх шкіл міста і пропонуємо їм познайомитися якраз з мовами сусіда, з мовами етнічних громад Миколаївщини. І діти з такою цікавістю сприймають ці уроки. Ось у нас відбулися нещодавно уроки даргінської мови, польської мови в Миколаївській загальноосвітній школі номер 32, білоруської мови, тільки у вівторок вірменської мови Миколаївському муніципальному колегію. Це дуже для них цікаво. Вони пізнають, ми вчимо фрази цими мовами. Ну, це трошки як от слово дня на вашій ранковій програмі. Вивчаємо і спробуємо. Ми знайомимося з культурою і з традиціями тих, хто живе поруч з нами. Тобто і діти таким чином пізнають також так, і цю культуру. Ну, це дуже круто і правильно, тому що варто знати, так, і варто поважати, я б сказала, інші етнічні культури також, які проживають разом із нами, от поруч, так, ми і разом. Тому ми мало дуже знаємо взагалі-то про це. А так приходять представники і розказують. І ми спілкуємося. Це такий відбувається міжетнічний діалог. Це дуже, дуже круто, насправді. Дуже круто. Я вам дякую, що завітали сьогодні, розказали. Тепер наші глядачі більше знають, куди можна завітати, щоб краще познайомитися з культурою інших народів і з їх мовами. Тож сьогодні і такий день, що варто згадати. І, звісно, ви можете на наших сторінках UA Миколаїв переглянути випуски «Слово дня» і для себе відкрити якусь нову мову, яку цікаву. Тому що ми вчили вже дуже багато. Навіть важко перерахувати, скільки мов ми вивчили і скільки дізналися всього. Тому дивіться, слідкуйте, і це завжди цікаво і корисно. Лоліта Каймаразова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області, сьогодні була у нас в гостях. Я вам дякую, ще раз вітаю.